Ну і майже у нас все вийшло. Відключимо сітку, нажимаємо рендер. А якщо ти налаштований серйозно, то зараз я покажу тобі наступний спосіб, який буде стосуватись на основі Editable Poly. Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо моделювати ось це крісло, яке ви бачите в себе на екрані. Я справді говорив, що його можна зробити як мінімум двома способами. Сьогодні ви точно побачите, і те, що ви побачите, допоможе вам робити меблі такого типу. Запускаємо 3ds Max, якщо ще не запущений, а просто дивимося і намагаємося повторити. Якщо не підписані на цей канал і цікавитесь сферою 3D, будь ласка, зробіть це. Пів секунди, вам не складно, мені є мотивація робити частіше відоси. Дякую. Ти зайшов, приклеїв картинку, розділив, як в мене, екран на дві частини, і, можливо, одразу ти подумав, як же зробити це через сплайни, тому що сплайнів люблять всі. Тому що, напевно, десь вони асоціюються з малюванням і легко намалювати щось рукою. Тому зайдемо в прямокутник, творимо прямокутник, і сьогодні я тобі покажу 3 способи, як можна змоделювати це крісло. Дивишся до кінця, будеш знати всі 3 способи, зможеш мені написати в коментарях, який тобі здається найкращим способом. Тому дивися всі 3. І перший спосіб це, звичайно, створити цей об'єкт на основі сплайну. То взяти лінію, зайти в сплайни і почати будувати щось приблизно схоже на профіль, на характер цього крісла. Бачиш, у нас вийшла лінія, це може бути перший спосіб. Далі ми могли би скруглити точки, і в нас вже було б щось схоже. Ось таким початком може бути спосіб зі сплайнів. З іншої сторони, якщо ти зайдеш в геометричні об'єкти, в тебе виникне думка, а чого мені не взяти просто бокс і не почати з нього щось моделювати. Наприклад, конвертувати в Editable Poly, зайти сюди, почати робити так, щоб у нас відбулося щось схоже на це крісло. Непоганий варіант, правда? Ось отак, розвертаєш, екструдуєш. Терпіння трохи доведеться тобі прикласти до цього, але це спосіб номер 2, точніше його початок. А згодом я всі 3 способи використаю для 3 різних крісел. Не звертай увагу, що я роблю не дуже акуратно, просто це приклад. Можеш почати нарізати ребро, якось працювати з ним. Але питання висить далі невирішеним. Тож який спосіб найшвидший і найкращий? Чи він тут є взагалі? Ось щось таке у нас вийшло. Далі ми, звичайно, будемо це все діло згладжувати, і вийде у нас така ковбаса або щось схоже на щось інше. Залишаємо поки що це так само, як сплайн, і беремо 3-й спосіб. Давайте я заховаю цю всю історію, щоб вона нас не лякала. І створю, наприклад, торус, або створю, наприклад, тюб. Ось, поклав тюб, включив сітку, залишив 8 сегментів і розвернув правильним способом. Це якраз заготовка для 3-го способу. Забирали зайві сегменти, і якщо дуже захотілося, включили функцію Slice On на половину, і у нас вийшло ось так. Можливо, це буде навіть не половина. Можеш написати, чи вже здогадався, чи не здогадався, як я це планую робити. А зараз давай ми повернемося до сплайнів і закінчив те, що ми почали робити на основі сплайнів. Що ж, у нас є червоне крісло, у нас є наш рівень сплайнів, і ми обираємо лінію. І стараємося обмалювати нашу поверхню. Я спеціально заходжу за межі крісла і роблю ось такі кути. Така дія вам спростить побудову цієї лінії. Тому що коли ми відмалюємо ось такий приблизно контур, ми зайдемо на рівень вертексів, та на рівні вертексів знайдемо функцію, яка називається Fillet Geometry, гортаємо нижче, Fillet. І оберемо всі одразу точки, спробуємо їх одразу всі заокруглити. Бачиш, як нескладно виходить. Деякі з них можна, звісно, підкоригувати. Ось так, за потреби. І після цього ми вмикаємо для цих ліній об'єм. Крутимо вверх, докручуємо до параметру Rendering. І в параметрі Rendering ставимо Enable in Render, Enable in Viewport. Бачиш, наш плаский сплайн став зараз об'ємним. Правда, зараз його об'єм полягає в тому, що він йде такою трубкою. Бачиш? А замість трубки нам треба
Прямокутник. Оцей прямокутник можна ввімкнути ось тут. Передивимося на це. Ось. Те, що нам потрібно. Ну і звісно, коли в тебе є вже цей намальований сплайн, ти можеш його зробити ширшим. Ти можеш зробити його товстішим. Ось так. І в тебе приблизно вийде така форма. Можливо, тут є певна неточність, тому що ми почали малювати з тобою його якби по поверхні, але потім, нажавши Scale і трохи змасштабувавши, я впевнений, що в тебе вийде його підвести під розмір. Бачиш? Просто виділений цей час. Так от, у нас є така форма, ми можемо подивитися, наскільки там широка дошка. Бачимо, що дошка там вуща, тому і ми теж зробимо цю дошку вущою. Після цього можна застосувати модифікатор Chamfer і подивитися взагалі, а що у нас вийде. Можливо, тебе вже влаштує такий варіант. Бачиш, не так вже й погано. Єдиний нюанс, давай відключимо Chamfer. Тут лінія була не надто сегментована. Тобто цю якість лінії можна покращити. І щоб це зробити, тобі треба в цій меню сплайнів знайти функцію Interpolation. Зазвичай вона знаходиться внизу. Ось тут. І замість 6 поставити 30. Або замість 30 просто поставити Adaptive. Бачиш, тоді вона задала більше сегментів, і тепер наша дошка, якби права основа крісла, виглядає якісніше. Йдемо дивитись на Chamfer. Та і Chamfer непогано впорався. Після цього ми відтягуємо її вбік, звіряємося з розмірами і дивимося, що ми маємо робити далі. Бачимо, що всередині у нас йде також сплайн, тому ми поки що заховаємо нашу дошку, як одну, так і іншу. Права кнопка миші Hide Selection. І візьмемося за ось цю спинку. Знову зайдемо в лінію. Тут доведеться застосувати той самий підхід. Єдине, я зараз спробую тут малювати з іншої сторони або по центру. То ось, даємо тут пряму, даємо тут спеціально такий зазор кута, потім виводимо його от сюди, спеціально більше, щоб цей кут заокруглився. Доводимо сюди і доводимо сюди. Йдемо на точку, знову крутимося, а давай не так. Давай я позгортаю, ти побачиш, що насправді тут не так багато меню. Нам треба меню Geometry, ми його розгортаємо, тут є у нас Fillet. І ми знову собі за допомогою філета скруглюємо наші планки. Може бути так, що тобі доведеться просто видалити якусь точку, як от це зробив тут. Можливо, так вийде, що тобі доведеться додати точку. Додати точку – це Refine. Знову ж, розділ Geometry. Refine. Прокрутили, знайшли. Клікнули, до прикладу, ось тут. Зайшли на рівень точки. Трикутник, Vertex. І трохи відтягнули. Якщо там більше, ніж одна, то нам треба, звичайно, це видалити, щоб вона стала плавнішою. Підкоригуємо. Ось, тут є. Тут є. Ну і можливо ще тут треба трошки
зробити плавнішою, знову ж філет. Філет – це скруглення. Скруглення кута, можемо так сказати. Наша фінальна дія стосується кнопки Rendering, Enable in Render, Enable in Viewport. Ну і ось результат. У нас там чергова дошка вийшла. Натискаємо Unhide All. Виходимо з рівня вертексів, якщо ми на них. За потреби зменшуємо через Scale наш розмір дошки. Ось так. І за потреби ми зараз будемо підганяти одне під інше. То є у нас якась тут точка. Нам би хотілося, щоб вона не виступала за іншу. І буде краще, якщо ми її трохи підрівняємо. Ну, до прикладу, хоча б так. Так, є контакт. Цю іншу, щоб не виправляти з нуля, ми просто видалимо, а цю передню ми візьмемо та просто скопіюємо. І на цьому етапі у нас буде приблизно ось так. Така собі основа. Якщо подивитись на інші референси, там ти побачиш, що між ними є такі якби перемички, і їх треба з'єднати. Так, сподіваюся, зараз включу екран, у мене буде видно, як я малюю. Тобто, що я маю на увазі? Я маю на увазі, що там, звичайно, є ось те, є ось це. Просто на цьому боковому ракурсі ми поки що цього не бачимо. Можливо, коли я буду вже монтувати відео, я тобі прикріплю ці фото. Ну і ще тут. Цю добре видно. Якщо так чесно придивитися, то бачиш, вони тут виглядають і так роз'єднаними. Тобто вони не злиті в одну форму, і ми спокійно теж можемо це зробити. А що нам зробити якусь дошку? Наприклад, активувати прив'язку по точці. Бажано вимкнути чамфер, тому що з чамфером наше примагнічування працює складніше, так як немає чіткої точки в куті, або вони там поруч, тобі може складно бути примагнітитись. Вибрали бокс, натиснули примагнічування. Перевірили за річ, у нас працює по вертексу. Так, по вертексу у нас працює. Лише проблема в тому, що у сплайнів точки по центру, і вони намагаються приклеїтись саме до центру, а не зовсім туди, куди нам треба. Але це нічого. Це нічого, тому що ми і так можемо підкоригувати це. А можемо навіть собі дозволити конвертувати одну сплайнову сторону, наприклад, ліву, в Editable полі, і тоді на прив'язуваннях у нас буде все працювати. Бачимо, ми зможемо так зробити, і вони собі тут вирівняються. Конвертую цю перемичку і потягну цю перемичку трошки сюди. Теж, звісно, можна на це все діло накинути чамфер невеликий, тому що він багато дає. Ці об'єкти, які ти бачиш, то вони точно пройшли обробку тим, що у них був сформований цей згладжений кут. Тому не забувай його робити. Лише не перекручуй чамфер на якісь там космічні значення, 10 сегментів або щось типу цього. Тому що 2-3 тут більше, ніж достатньо. І не роби великий радіус. Просто подивись на якийсь там свій край монітору чи телефон, подивись, який там чамфер, і ось таке можна зробити буде. Окей, давай я відсуну нашу конструкцію в сторону, і ми порозглядаємо ще наш червоне крісло. Тут ми зробили перемичку, це туди, куди подушка опускається. Тут між ними, скоріш за все, теж щось є. І ми бачимо ще одну ось тут перемичку під ножками. Тобто можемо сміливо взяти цю планку, взяти і копіювати.
і перемістити сюди. Тут доведеться їх теж підкоригувати, бо планка вища. І з цим ми працюємо. Ось так. Ну, звісно, я би ще отут поставив планочку, але так. І ще тут вона буде, напевно, на задній спинці. Давай піднімемо. Типу, не обов'язково, що ти маєш там все ідеально повторити, просто розумій, що ти робиш. Якщо ти будеш розуміти, то ти зможеш вже помічати свої помилки. Якщо будеш помічати, то вже це буде вже майже твоя навичка по цьому моделюванню. І так, на початку ти повторюєш, а потім робиш вже потроху якісь свої власні висновки стосовно того, як воно тут розміщується. Так, це тут. Ага, виявляється, що ця внутрішня штука таки вища за цю. Тому переключимося на режим Local вверху. І потягнемо вверх. У нас же тут вище. Так, це перша буде, це друга. Це вірно? Вірно. Ну і єдине, що в кінці залишиться, це, звичайно, зайти на Editable Poly і зробити червону цю сідушку. Так, давай я це просто скопіюю, заховаю, а цю от історію. Стоп, я не те скопіював. Тому так, давай цю скопіюю. А цю сюди переміщу. Теж з режимом копіювання. Ну, вийшла якась така конструкція дерева. Давай я прифарбую її з рожевого, просто якийсь більш деревний колір, щоб воно виглядало трохи краще. І тепер ми накладемо подушку. Бачу, вона тут роздільна. Можливо, ми навіть зараз перегадаємо модифікатор Close. Так от, йдемо на вигляд топ, тому що на вигляді топ нам зручно щось малювати. І малюємо, сподіваючись на те, що ми вгадали з тобою вигляд. Де ми це малюємо? Так, розмістили тут. Таке трошки вузьковате крісло, мені здається, але з цим треба згодом буде попрацювати. Зараз я просто накину тобі основну ідею, як це можна зробити. Так. Тут є. От. Так, але це... Ага, ця штука має впертися на ось ці, так що її можна розширити. Конвертувати теж в Editable Poly і підтягнути сюди вперед. І можна трохи її знизити, а точки підвернути. Десь ось так. Десь ось так. Ну, єдина подушка трохи вища. Звичайно, точки треба сюди. Отак помістити. Найкраще для цього підійде вигляд збоку. Так, це є. І що там? Бачимо шов, бачимо, що вона посередині зшита. І. Добре, я не буду поки що використовувати модифікатор Close, можливо, після того другого способу, який ти подивишся спочатку, потім вибереш, яким тобі робити, ти і собі потім зробиш цей модифікатор Close. Ну, точніше як. Я зроблю модифікатор Close просто в кінці, коли в мене буде
всі варіанти цього. Так, тут воно теж опирається на цю історію. Так що було б добре, напевно, нам теж повторити. Так, сюди. Ось так. А хіба ми це руками не можемо зробити? Звичайно, що можемо. Тому і робимо. Ось так, тут іде якийсь вигин під спину, щоб зручно було сидіти. Там що у нас? Там хопс. Якось вона собі там зависла. Та окей, давай зробимо по логіці речей і все-таки зробимо якийсь невеликий вигин. Ось тут. Ці крайні точки піднімемо, щоб воно наче звисало. І це вже буде трохи більша подушка. Так, треба Viber виробити. А тут подушка у нас просто буде вища. Ми беремо, екструдуємо от сюди. І швиденько накидаємо якісь підтримуючі ребра через конекти. 2 штучки розводимо по кутах. Внизу теж ставимо підтримуючі ребра. Якщо одне є зайве, видаляємо, під верхом ставимо, видаляємо одне. Так буде швидше. Це клацаємо. Робимо ось так. Та і, в принципі, накидаємо турбосмуз, дивимося. Так, щось віддалено, знаєш, починає бути схожим. Віддалено. Бо там є, звичайно, більше складок, зморшок, якихось таких історій. Якщо ми так на швидкоруч поки що такий чорновичок робимо, то я поки що не буду це робити, тому що це відео, напевно, затягнеться на 2 години, а тобі цього не треба. Так, це є шов. Тобто заходимо на цей шов, якийсь там екструд даємо, зменшуємо екструд. Тут теж. Тут зменшуємо. Ось так. І ще раз турбосмуз. Ну, початкова конструкція є. Але тепер мені захотілося, щоб і нижня подушка якось адекватно виглядала. Тому зайдемо сюди, Connect тут. Переміщення Constraints. Тут Alter. Виділили по колу, Connect. Перемістили Connect сюди. Потім з цієї сторони. Так. Так. Турбосмуз. Недостатньо гарна форма. Давай ще дамо якогось ребра їй по центру. Ось тут. Подивимося, що у нас виходить. Такс. Ну і так, є якийсь там шов з 2 частин. Ось такий. Намітили. Додали екструд. Звузили. Ну, якщо нам дуже треба буде, то ми з ним щось придумаємо. Поки що нехай залишається таким склеєним полімером. Турбосмуз, сітку відключити. В принципі, віддалено. От він перший спосіб, який ти можеш використати на основі сплайнів. Якщо подобається цей спосіб, обов'язково пиши прямо вже в коментарях. Додивився, зробив способом сплайнів, інший не дивився. А якщо ти налаштований серйозно, то зараз я покажу тобі наступний спосіб, який буде стосуватись на основі Editable Poly. А наступний спосіб, на мою думку, досить цікавий. Він краще працюватиме в турбосмузі, і він досить оригінальний, бо ми його не дуже часто використовували. Для початку ти маєш створити тюб, і цьому тюбу ти маєш задати 8 сегментів. Ось, якщо зайти в Modify, ти побачиш, що тут є 8 сегментів. Потім ми маємо включити функцію SliceOn та вписати SliceFrom 90. У нас вийде ось така частина. Можна зменшити кількість сегментів, так як TurboSmooth пізніше нам дозволить і так додати сегменти.
І одразу можна зробити копію, щоб якщо щось піде не так, ти міг повернутися до попереднього. Повертаємося до нашої картинки і ти вже здогадуєшся, що зараз з цією картинкою буде. Тобто в кожного кута є ось це заокруглення. Давай відзеркалимо правильно ці кути і підставимо так, як має бути. До прикладу, хоча б ось так. Можливо, десь треба забрати сегменти, щоб це краще будувалося. Тепер ми конвертуємо два цих шматка в Editable Poly. Convert to Editable Poly, Convert to Editable Poly. Далі ми маємо їх з'єднати. Функція Attach. Приєднали і тепер буде дещо цікаве. Ми розвертаємо цією стороною, потім тут і робимо Bridge. Бачиш? Вже починає бути той результат, який нам потрібен. Де-не-де доведеться підкоригувати точки, прослідкувати за тим, щоб ці точки були саме так, як нам потрібно, а не в якусь випадкову сторону. Рамкою виділення тут виділили полігон, перейшли знову на вигляд зліва. І дотягуємо до краю. Потім йдемо сюди, тягнемо вниз, дотягуємо ось тут. І повернемося до нашого сегменту, вже готового. Скопіюємо це сюди та підставимо правильною стороною. Якщо ти раптом загубиш свою детальку, то ти можеш виділити попередню, від'єднати її через функцію Detach, тобто протилежної до Attach, і використати його в своїх цілях. Тобто знову зайти на от сюди, скопіювати його вниз, розвернути потрібним чином, щоб він дивився ось так. Ну, бачиш, тут ще pivot злетів, можемо зайти на функцію pivot та сказати Centered Object. Тоді ми вирівняємо цей pivot і тоді нам буде зручніше працювати. Ось так. Підтягуємо. І далі тут можна їх через прив'язування дотягнути до того, що треба. Бачу, вони ідеально зійшлись. Після цього ми, звичайно, це все діло спаяємо. Знову функція Attach, приєднуємо ось це і приєднуємо ту деталь, яку ми спаяли раніше. Відкриваємо прив'язку, виділяємо ці кнопки, натискаємо клавішу Alt, спаюємо, перевіряємо, чи воно спаялось. Спаялось, тому що ми точку потягнули і тому що тут поки що не спаялось. Виділяємо всі ці точки верхні, теж Alt, перевіряємо, чи спаялось. Поки що не спаялось. Пробуємо ще. Можливо, вона не приєднана. Добре, якщо це не працює, можна перевірити точно через Target Weld. Входимо сюди, Target Weld і дотягуємо це сюди. Добре. Йдемо дивитися, чи немає часом там якоїсь площини. Бачу, вона не хоче спаюватись, тому що є там площина. Зайшли сюди, зайшли вниз. Ні, тут вже немає. І зараз як Target Weld, так само як звичайний Weld, буде вже працювати. Це невелика фішка, якщо ти додивився до цього моменту, то ти будеш більше знати фішок, ніж ті, хто не додивився. Так, чергова перевірка, чи тут все добре, витягуємо, так, добре. І далі що? Далі ми можемо знову підкоригувати цей радіус, то можемо взяти цю частину і підправити. Ось так. Потім ми виділяємо тут грань і тягнемо її сюди. На своєму прикладі ти постарайся зробити рівніше. Я вже просто не хочу це підкориговувати.
Бачиш, у нас вийшла така ось деталька, і за таким принципом можна зараз закрити її ось тут через функцію cap на рівні border, cap. І навіть можна накинути Turbo Smooth, подивитися, що в нас виходить. Так, виходимо звідси, натискаємо Turbo Smooth. Бачиш, вона досить адекватно поводиться, і з цією формою можна вже працювати. Тому можемо одразу зайти на Editable Poly, вибрати петлю Rubber та перемістити її ближче до краю. Щоб ось тут трималося і щоб ось тут трималося. От так. Turbo Smooth знову. Єдине, не вистачає ребер жорсткості по колу. Тому ми їх додамо. Connect, 2 коннекта, ось тут. І можна заодне ось тут ще поставити. Коннекта. Є. Перевіряємо на Turbo Smooth. Бачиш, куди плавніша і рівніша лінія вийшла. Взагалі супер. Навіть на одиничці. Зверни увагу Turbo Smooth. І таким чином ми зараз довго з цим не будемо гратись, ми одразу собі можемо зробити таку копію. І у нас буде потрішки будуватись наше крісло. Давай ізолюємо ці два об'єкти. Ось. Далі заходимо і дивимося, що нам тут не вистачає. Тут форма вже трохи простіша, тобі буде достатньо, наприклад, скомбінувати або якийсь шматок від цього. Тобто у тебе є вже по суті готова форма, і якщо ти, наприклад, просто візьмеш цю готову форму і трохи її помодифікуєш, наприклад, спочатку відзеркалиш, бачиш, нам потрібен знов цей кут, який буде нам служити заготовкою. От він чітко підходить. Зрештою, ми можемо попрощатись. Давай від'єднаємо ці точки. Ось так. Ця річ нам ще знадобиться. Типу верхня частина. Або ми просто візьмемо ось так. І знову ж на рівні бордера. Хоча, знаєш, тут можуть бути певні нюанси. Подивимося, чи він буде витягувати так, як треба. Витягує, все супер. Ми це перевірили. Потім тягнемо сюди. Тягнемо сюди. Трошки розвертаємо. Тут теж тягнемо. Не стараємося максимально плавно. Стараємося гострими кутами, тому що Turbo Smooth, як бачиш, він нам це все діло підрівнює саме так, як нам треба. Тому заходимо ще на цей трійку. Edge. Подвійний клік. І тягнемо вперед. От сюди. Сюди. І сюди витягуємо. Це можна кепом закрити. Рівень border. Cap. Тут поставити підтримуючи ребро на закінченні. Ring Connect. Можливо, одне ми зараз видалимо, а це буде зрозуміло після Turbo Smooth. Бачите, така історія у нас виходить. Цікава. Turbo Smooth. Ця стійка майже готова. Alt-X перевірити, що ми там на прозорості бачимо. Тут зійшлося. Тут зійшлося. Тому цю заготівку можемо вже взяти і копіювати. Єдине, бачу, тут треба її витягнути сюди ближче. І перевірити, чи вона там справді є. Так, ця історія у нас вийшла. Відтягуємо її. І можемо одразу накинути модифікатор симетрія. Повернути правильним чином симетрію. І нажати Flip. Ось таке крісло у нас побудувалося.
Ну, а далі та сама історія. Ми йдемо, дивимося, яких деталей не вистачає нам. Наприклад, ми бачимо, що нам не вистачає планки. Ми створюємо цю планку. Бажано це зробити на вигляді топ, тому що тут найбільше тобі інформації буде. Сконвертувати її в Editable полі. Будемо працювати зараз по точках. Ось так, підтягнемо сюди. Подивимося, де вона на вигляді фронт або на вигляді left. Так. Вигляд left нам потрібен. Відключимо F3 і подивимося. Так, це треба дещо знизити. І дещо вверх прилиснути, тому що вона виступає. Ось так. Тепер дивимося, тут вона під кріслом, її треба буде розвернути, і там ще є позаду. Тобто ми сюди її зміщуємо, цю копіюємо, переходимо на боковий ракурс і зараз будемо обертати. Ось так, F3. Кутова прив'язка допомагає рівно обернути, ставимо її ось тут. Так, це у нас вдалося. Можемо довго з нею не працювати, зайти та виділити всі ребра і натиснути chamfer. Задати невеличкий радіус chamferу і погодитись. Ось так. І тепер на цю Ctrl-A, chamfer. Chamfer мав би запам'ятати попереднє значення. Скруглили. І ми бачимо ту користь з модифікатора chamfer. Далі що? Далі у нас буде бокс. Найкраще буде його поставити на вигляді зверху. Ось так розтягнути цю подушку, яка буде накривати, і побудувати початкову форму. Так, вона дещо виступає, як ти бачиш. Потім вона трохи знижується. Конвертуємо в полі. Опускаємо її. Трошки підрозвертаємо цей полігон, якщо у нас це вийде. Так, вигляд з боку. Підрозвернули, нажали Alt-X. Так, це у нас є. Це у нас хоче на точках бути трохи підкориговане. Ну і далі наші звичайні типові конекти біля країв. Ось так. Не будемо робити її дуже близько, тому що нам треба така більш м'яка форма. І так само ми зробимо зараз ці конекти. Ось тут натиснемо Turbo Smooth, Alt-X, додамо ребро ще тут, але цього разу нам треба лише одне посередині. Так, і ще зробимо одну тут ребро, тому що ця сідушка трошки так просідає. Ти бачиш на картинці. Ось так. Можливо, і буде більше. Ось так. Тепер ці дві лінії ми піднімемо вище. Так. Ну, там треба було не цілу, а лише ось так. Піднімаємо цю штуку. Так, окей, тоді на точках. Де у нас там лівий вигляд? Йдемо на точки 1, йдемо на точки 2. І трохи піднімаємо. Можна і загальний об'єм підняти. Така приблизна форма у нас виходить. Так, ну для естетичного вигляду можемо вийти з цього всього.
зайти сюди. Так, тут фіолетове, це фіолетове, це. Йдемо сюди, натискаємо. Якась одна суцільна конструкція хоча б буде виглядати. Ось так. Потім маємо зробити бокову. І потім маємо зробити спинку. Так, спинка є. Тут можна заокруглити буде, бачу, тут є чамфер такий. І знову ж бокс. Хоча навіть давайте ми візьмемо цього донора, підрозвернемо його і дещо підкоригуємо. Сюди. Сюди. Alt-X. Так, це ось так, це тут. Alt-X. Ну, вже досить непогано, як на мене. Є певні моменти. Оці певні моменти, можливо, я трошки згодом виправлю. Так, подушка. Тепер ця частина без турбосмузу. Ось так. Є, тут є якісь, бачу, підставки є під ноги. Можна їх не за дуже велику кількість часу взяти, організувати, перемістити сюди. Але з цими елементами, я думаю, ти впораєшся точно сам. Ну, якщо ти вже вчив щось разом зі мною, або перед цим самостійно по моделюванню, то це не найскладніша задача для тебе буде. Ну і, звичайно, з тебе коментар. Я все-таки старався. Не завжди це було легко мені після канікули відпочинку зробити, але, як бачиш, головне бажання на якийсь раз точно вийде. От якось приблизно воно так стоїть. Типу така підпорка. Сюди і сюди. Ці детальки ми поставили на місце. Якщо вони будуть на рівні того, що ми їх просто розфарбуємо якийсь інший колір. Ну а далі ми заховаємо цю штуку. Залишиться у нас готове крісло майже. Як на мене, досить симпатично. Все-таки оці ікеївські штуки цікаво моделювати, і якщо ти хочеш навчити ще більше, то можеш записатись до мене на консультацію, або просто подивися уроки більше, і в тебе обов'язково вийде. А ми переходимо до наступного етапу, де ми на основі плейну створимо ось таку площину, конвертуємо в Editable Poly, це буде наш фон. Піднімемо ось так, накинемо теж турбосмуз, у нас буде ось таке згладжування. За потреби ми його збільшимо, розтягнемо, поставимо камеру, коронакам, націлимо коронакам, зробимо так, щоб наш об'єкт не висів в жодному разі. Ось так. Так, цю штуку можна поки що заховати і в якесь трошки цікавіше положення нашу камеру поставити. Далі ми поставимо світло, корона Light, розмістимо його по центру, трошки вище, трошки ось так, зробимо ще бік одне. І далі відкриємо матеріал Editor, створимо якийсь базовий матеріал Corona Legacy, створимо його червоного кольору. Там трохи не такий червоний колір. Пошукаємо його. Добре, буде так. Накрутимо йому Glossiness на одиничку. І зараз виберемо цей матеріал, позакидаємо його на об'єкт.
вийду з камери. Сюди. Сюди, сюди. Сюди. І сюди. В камеру. Поки воно все разом можна розвернути. Наблизитись до цього. Створити ще один матеріал. Корона Legacy. Це буде простий сірий колір. Давай його зробимо білішим. Ось так. Ну і майже у нас все вийшло. Наблизимо ближчий ракурс, відключимо сітку, нажимаємо рендер. І подивимося, що у нас там ходить. Так. Давай Shift-F нажимаємо, щоб бачити рамки кадру. І ще раз нажимаємо рендер. Ось таке крісло у нас на рендері, в принципі, виходить. Я думаю, тобі мало бути цікаво повторити таке крісло, тому ласкаво просимо на урок. Дякую, що подивився. Напиши коментар, бо все-таки та людина, яка виконала повністю урок, вона заслуговує, щоб її бачили хоча б в коментарях.